Щоб ви розуміли, сьогодні зранку перед зйомкою, ну, коли я готувався до зйомки, цієї реакції, взагалі огляду Маші Кондратенко, я на фоні слухав альбом Джамали «Крим». Таке, знаєте, контраст, ну, серйозний. Привіт. Сьогодні в нас буде реакція на українську співачку, тіктокершу Машу Кондратенко. Ми знаємо її зашквари, ваньки-встаньки, ведмеді-балалайки. Вона хайпує, вона заробляє гроші, вона тримає так свою популярність. Але, знаєте, ми зараз будемо реагувати на одну із її нових пісень. Але я знаю, що у Маші Кондратенко є щось адекватне. І я хочу прослухати і те, і інше, щоби. Ну, просто поміркувати разом з вами, чому Маша Кондратенко, маючи ну, непогані вокальні дані, так, ну, типу, я вважаю, що вона якась адекватна людина, ну, робить такий зашквар. Мені дуже пам'ятаю, не сподобалась пісня Ванька Встанька по причині, що мене звати Ваня. І, типу, ви можете казати, що це руське ім'я і так далі. Розумієте, я з дитинства звик, що мене називають Ваня. Іван мені, ну, типу, все зі школи ще десь пішло. Це якось визивало в мене негативно, тому що до мене, коли говорили Іван, типу, якось це завжди було в негативному ключі. А Ваня, воно таке мегеньке, і, типу, я не хочу, щоб моє ім'я в вигляді Ваня асоціювали з Рашкою. Ну, на жаль, асоціюють. Я просто хочу сказати, що те, що я залишаюсь Ванією, це ніяк не пов'язано з тим. Ну, дуже печально, я знаю. Типу, ще й знаєте, псевдонім Рассел нагадує. Боже, ну я, ну блін, ну що за треш? Значить, Маша Кондратенко випускає пісню, очередний бенгер, очередний крінж під назвою «Люлі-люлі». Боже, прям Оля Полякова. Давайте подивимось, що тут Машенька нам буде видавати. Бачите, вона знову співає про тих ворогів, знову на них акцентує увагу. Типу, вона от, що б вона там не казала, але всі її пісні виглядають саме, я не несу російськомовний, не російськомовний контент, я не несу контент з російського шоу-бізнесу вже на свої канали. Типу, вже більше, ніж рік. Тут у нас Маша продовжує оце на люлі-люлі. Ну, Ой, засвіти місяченько, всі ліса і всі поля. по-перше, її, ну, знаєте, це образ такої, ну, вибачте, але це дуже вульгарний образ. Ще воно нагадує, знаєте, відсилки до цього фільму, який вийде про Барбі. Ну, це така Барбі. Давайте дивитись і слухати. І ще проблема, Боже, який стоп-кадр. А ще проблема в тому, що вона продовжує в своїх кліпах знімати оцей весь екс-тікток-хаус всіх своїх знайомих. Вона і буде асоціюватися з цим тіктоком, з цим якимось крінжем, поки вона цього не змінить. Типу, так, класно знімати своїх друзів в своїх кліпах, але, ну, я розумію, це безкоштовно. Але, ну, якщо ти хочеш відійти від цих асоціацій, ну, пора реально кардинально змінити не тільки свою музику, а візуальний ряд. Ви зі мною згодні? А, Боже, знаєте, монтаж просто. Ефекти, точніше, в монтажі просто топ-гороб. Топ-гороб. О, в нас буде топчик-горобчик, а коли крінж, буду казати топ-гороб. Я зараз слухаю в наушниках само аранжування, воно якесь таке, наскільки русські пляски, я не знаю, як це вам пояснити. Можливо, мені вже просто асоціюється, можливо, воно, ну, не знаю, послухайте в наушниках, от реально, ну, це не схоже на українське. Не знаю, я можу помилятись. Ну, можливо, воно нормально зроблено там по мінусовці, але вона асоціюється з тою країною, з цими піснями.
Щоб вона не співала ворогам, покажем дулі, але ну. Ну і до чого? Ну, типу, окей, вона там ще співає гей, люлі-люлі, ворогам покажем дулі, правильно? А веде себе отак фрівольно в цьому кліпі. І на цьому навіть акцентують увагу, що дітям закривають очі. Ну, до чого це? Це так ми показуємо Україну? Ми можемо сказати, що це показано через призму самоіронії. Та ніхіра це не самоіронія. Ну це ну реально це потрібно якось ну, фільтрувати і на це накладати цензуру. Ну реально, ну просто ну немає, ну не, немає цієї зупинки. От пре і пре. Ну і потім вони, ну, типу, вони дивуються, чому це називається крінжом. Ну навіть в відеоряді це крінж. Ну, печальненько, звісно. Тут, знаєте, в цьому відеокліпі красиво оброблена картинка. Постпродакшн такий хороший, такий сочний. І наскільки це виглядає, блін, це виглядає аматорсько, а це виглядає максимально аматорсько. Вибачте, я не можу це додивитися. Я клянусь, я не можу це додивитися. Ну, ще пісня якась, що знаєте, більш таке щось там, ну дулі, ворогам, окей. То типу, ну кліп, ну що це таке? Ну що це таке? Заходимо на канал Маші Кондратенко. А Маша Кондратенко, ну, вона мені попадалась в Тіктоці. В неї була якась там пісня, і вона сама неоднократно щось казала, що мені потрібно робити те, що подобається вам. А вам подобається, ви реагуєте саме активні на от таку крінжову музику. Але Маша щось була дропнула, ось пісня «Стабільно паршиво». Вона її дропнула, і ми бачимо, що дійсно менше переглядів. Вона, типу, не залетіла. Але те, що я був почув, воно, ну, типу, адекватне. Я зараз пропоную подивитися, послухати і поміркувати, чому Маша не йде проти течії, а пливе за нею. І все-таки, напевно, я не та. Завтра забіжу, речі передам. Зразу пішли мурашки. Як, Боже, які красиві акорди. Нашим спогадам Оце, до відтепер речі, ми усе. проходили в моєму марафоні по монтажу відео. Це називається Stop Motion Effect. Я його вас навчав, як його робити. Зараз в мене курс, якщо хочете, доєднуйтесь на індивідуальні тільки навчання. А якщо що, пишіть мені в Інстаграм в директ. До речі, мій Інстаграм. Мій Інстаграм, мій Інстаграм. Підписуємося, заходимо. Друзі, заходимо активніше. Ставте лайк на це відео, підписуйтесь в Інстаграм, коментуйте. Так, давайте, слухаємо. Давайте. Красиво звучить, правда? Ти холодно, ковток п'янке вино, і стане все одно, що любов на тобі не залишає шрами. Сумно так без тебе і з тобою так гірко. Осінніми. Дивіться, ви могли подумати, що в мене зараз Маша Кондратенко буде визивати сльози? Які, ну, я зараз слухаю текст, дуже красивий текст. Сумно так без тебе, а з тобою так гірко. Я прям розумію, про що вона співає. От, Боже, ну дивіться, як красиво. Дивіться, в мене зараз сльози в очках, ви не бачите. В мене це викликає вже сльози. І по-перше, вона красиво співає. І ніби розуміє, про що вона співає. А яка аранжування? Давайте слухати. Ну, дивіться, дивіться, які емоції вона може Я викликати. не бою сльозно паршиво. Напевно, я не та. Завтра забіжу, речі передам нашим спогадам. Кому пишу рядки я знову і знову. Бачите, у нас розвиток пішов аранжування, у нас такий урок уже починається. Плюс, дивіться, кліп. Прикольно придумано. Можливо, це не так дорого знято, але дивіться, ідеї, стоп-моушен, якісь анімації, мультик. Ну, цікаво. І пісня, так, ну, розвиток. Це все було як вчора, ти зі мною на фото. Наше місце сили заливає, холодна та злива. Як ти там, я як завжди стабільно паршиво. Напевно. Як ти там,
А я стабільно паршива. Я клянусь, я розумію, про що вона співає. Отут було б класно. Я не там, завтра забіжу, речі передам. Піти вище. Ну, не знаю, чи в неї вона б змогла це зробити, ну, знаєте, зробити цей інтервал. Вона дуже круто звучить в такому стилі. Не знаю, чи це на мене так впливають події, які зараз відбуваються зі мною, але, наприклад, я зрозумів кожне слово з цієї пісні і прям відчув. Ну, тут ми навіть можемо звернути на її тендітний вокал, який вона має. Тут зовсім інше аранжування. Тут у нас гітари, акустика, щось йде такий на рок, на приспіві. Глибокий текст, глибокий особистий текст, який може приміряти дуже багато людей. І, блядь, Ваньки, встаньки, пакети, мусорні балалайки, люлі в люлі, покажем дулі. Ну, алло, ну, типу, чому так? Тут мені здається, що ну, Маша наскільки застряла в тому тіктоці, що вона от думає, от поки я в тому тіктоці, поки я популярна. І вона оце пливе за течією, вона оце буде терпіти оцей хейт, оце будуть її поносити. Ну, зато вона заробляє гроші якісь там і сидить в тіктоці, і співає про ведмедів балалайок. Але це той момент, коли тут треба думати не про гроші. Я знаю дуже багато людей, біжуть за тими грошима, подавитися не можуть, просто падають нижче плінтуса, щоб тими грошима нажратися, просто падають так, що просто стирають своє особисте я з лиця землі. Розумієте, воно ж рано чи пізно людям ну, надоїсть оці всі встаньки, ваньки і так далі. Тут потрібно йти проти течії. Тут потрібно взяти і розпочати робити класну, адекватну музику. В неї вона є. І не дивитися на якісь маленькі перегляди. Тут головне, з якою ти ціллю це робиш? Заради хайпу і грошей, чи заради того, щоб тебе поважали, щоб тебе слухали, тебе розуміли, і щоб ти дійсно знайшла свого слухача, якого ти хочеш? От, типу, це як в мене був минулий канал, Russell Blog, в мене там було під 300 тисяч підписників, да? І в мене, боже, в мене скільки було хейту. В мене так відео збирало, мільйонні перегляди, я заробляв гроші, і, ну, типу, да, в мене це було. І потім сталося жахіття, я відмовився просто, тому що там було багато російської аудиторії. Я відмовився від того каналу, я відмовився від переглядів, від грошей. І від хейту в коментарях, тому що хейту було багато. І типу, коли я завів новий канал, так, можливо, він мені там не приносить гроші, але самий кайфовий момент, коли ти знаходиш свою аудиторію, ти знаходиш крутих людей, які тебе розуміють. Ти от реально от просто фільтруєш, ти змиваєш погане, ти залишаєш. І набираєш тільки добре. Оце я про свій новий канал. Можливо, на ньому зараз мало підписників. Можливо, він мені зараз не приносить там дохіду, так? Але те, які зараз зі мною глядачі, це найважливіше для мене. І, типу, як би мені важко там не було б там набрати аудиторію, так? Небагато зараз мене дивляться. Там, бачиш, за минулий місяць в мене взагалі не було відео. І, типу, зараз відео взагалі не залітають рекомендації. Типу, важко зараз маленькі перегляди. І, типу, але я знаю, що на цьому каналі в мене ахуєнна аудиторія. І я радий. Якби це важко не було, якби це довго, скільки, я не знаю, буду набирати. Але я дякую кожному. Кожному. Просто в мене зараз тут, так, звичайно, і різні коментарі, але того хейту, який був там, який я терпів заради грошей, там, ну, не то, що заради грошей, я не скажу, що я там вів той канал заради грошей, ну, він мені приносив. Тому що, знаєте, є плюс-мінус. Тут в мене є аудиторія. Можливо, колись цей канал буде мені приносити нормальні прибутки. Дай боженька, амінь. У мене є класна аудиторія. Я цим дуже радий. І я пішов проти течії. Я дуже радий. Дякую вам. І Маші Кондратенко того бажаю. Хай знайде свого класного слухача. І потім з тих маленьких переглядів вона дійсно зробить великі перегляди. І її вже будуть сприймати не як крінж, а як талановиту співачку, яка може донести не тільки вокалом про свої почуття, але й емоцією. Ви зі мною згодні?
Дякую вам за перегляд цього розбіру Маша Кондратченко. Зустрінемось з вами в наступних відео, а я вам пропоную подивитися документальний міні-фільм, я його так називаю, про Діму Монатіка, який я зняв, який я змонтував. І звичайно, ось це відео. Заходьте, дивіться, посилання на донат внизу в описі під відео, підписуйтесь на канал та мій інстаграм. Бувайте!